У ніч на 5 грудня невідомі дрони атакували порт у російському Темрюку Краснодарського краю. Є пошкодження, виникла пожежа. Спочатку в російських пабліках з'явились повідомлення про те, що Темрюкський морський торговий порт у Краснодарському краї атакують БПЛА. Пізніше були повідомлення про ураження резервуарів з паливом і пожежу. Згодом Оперштаб Краснодарського краю РФ підтвердив інформацію про ураження, яку, за його даними, гасили 8 одиниць техніки. Там знаходиться портовий комплекс, через який проходять різні види вантажів, в тому числі і скраплений вуглеводний газ та інші нафтові вантажі. Тієї ж ночі дрони атакували нафтопереробний завод у Сизрані, Самарської області. Місцеві жителі повідомили про вибухи та пожежу, відео якої поширили російські пабліки. За їхніми даними, об'єкт ключовий для регіону. Постраждав від БПЛА, що призвело до займання. А у столиці Чечні, місті Грозний, в будівлі комплексу хмарочосів Грозний-Сіті прогримів вибух. Повідомляється, що вибух зруйнував фасад декількох поверхів будівлі. За даними ЗМІ, у будівлі розташовані Рада безпеки Чечні, Рахункова палата та Виборчком. Пабліки з посиланням на місцевих жителів пишуть, що, ймовірно, причиною вибуху у Грозному міг стати удар БПЛА. Головне управління розвідки знищило 8 ворожих цілей у Криму. Майстри спецпідрозділу ГУР Міністерства оборони України «Примари» продовжують методичну демілітаризацію на тимчасово окупованому півострові. За останні 2 тижні 8 влучних ударів по об'єктах військової інфраструктури окупантів. Дрони «Примар» уразили фронтовий бомбардувальник Су-24. Антенну в радіопрозорому куполі, радіолокаційну станцію БПЛА «Оріон», 2 радіолокаційні станції «Подльот», вантажний потяг та «Урал» російських військ. За даними розвідки, під удар спецпідрозділу потрапив аеродромний радіолокаційний комплекс «Іртиш» поблизу тимчасово окупованого Сімферополя. У відомстві наголосили, що спецпідрозділи ГУР продовжують системно послаблювати систему протиповітряної оборони Росії над окупованим півостровом, знищуючи радари, зенітні комплекси, а тепер і винищувальну авіацію РФ. У Сполучених Штатах Америки представили оновлену стратегію національної безпеки. Головною її новинкою є відновлення дружніх і стабільних відносин з Росією, припинення війни в Україні і недопущення подальшого розширення НАТО. Також, згідно оновленої стратегії, Вашингтон хоче, щоб Європа самостійно посилювала власну оборону. Адміністрація США визнає наявність конфлікту позицій з європейськими чиновниками. Індотихоокеанський регіон визначено одним із ключових геополітичних і економічних напрямів 21-го століття, а у торгівлі з Китаєм США пропонують зосередитися лише на товарах, що не мають стратегічного значення. 7 українських дітей повернули на батьківщину з Росії. Це сталося за сприяння першої леді США Меланії Трамп. У Білому домі зазначили, що в Україну до своїх родин було повернуто 6 хлопчиків та 1 дівчинку. Меланія Трамп привітала таку подію і зазначила, що її відданість забезпеченню безпечного повернення дітей до їхніх родин в Україні залишається незмінною. За словами першої леді, її представник і вона надали гуманітарну підтримку від США, щоб поліпшити результати ініціативи з воз'єднання сімей. Я сподіваюся, що в кінцевому підсумку наші спільні зусилля приведуть до ширшої регіональної стабільності, зазначила перша леді Сполучених Штатів. Словенія планує виділити близько 43 мільйонів євро до кінця року на закупівлю американського озброєння для потреб Сил оборони України. Про це повідомив міністр оборони України Денис Шмигаль за результатами зустрічі зі своїм словенським колегою Борутом Сайовіцем. Це дійсно важлива ініціатива з підсилення наших спроможностей, передусім у галузі ППО. Надзвичайно цінуємо, що Словенія планує виділити близько 43 мільйонів євро до кінця року на цей механізм, написав міністр оборони. Також він заявив, що Україна готова ділитися зі Словенією досвідом із застосування дронів-перехоплювачів, далекобійних безпілотників та інших видів БПЛА.